Важка, напружена та нервова. Такою видалася остання домашня гра подолян у цьогорічному сезоні. На своєму стадіоні Хмельницьке Поділля приймало Калуш з Івано-Франківщини. Перемогти хотіли як гості, так і господарі поля. Ми сюди їхали за очками. На жаль, гра несла свої корективи. Я маю в виду ті травми, які по ходу матчу були. І поламалася вся наша тактична побудова. А це, звісно, вплинуло на результат. На доданих хвилинах до першого тайму хмельничани зуміли розписатися у воротах суперника. Попри те, що було ще чимало гольових моментів, матч завершився з рахунком 1-0 на користь Поділля. Не результатом задоволений, грою були певні проблеми в грі. Не вдавалося повністю контролювати, були опасні моменти біля наших воріт. По грі є питання до гравців. Разом з тим хмельничани подарували перемогу своїм вболівальникам. В останньому домашньому матчі вони виграли і тим самим обігнали Калуш у турнірній таблиці. Тепер Поділля займає четверту сходинку чемпіонату. Ми налаштовували на те, що остання гра в цьому році. Вболівальників потрібно порадувати, самим емоціями зарядитися. І граємо вдома на своєму стадіоні. Оце було в першу чергу. Вже останній матч не домашній, а у сезоні Поділля зіграє на виїзді. У середу, 20 листопада, хмельничан прийматиме «Дінас» з Вишгорода Київської області. Після цього поєдинку у чемпіонаті перерва аж до весни. Тетяна Кукуріка, Богдан Любученко, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини ТІ8+.